Сьогодні по-справжньому осінні затишні парфуми, бо це парфуми з нотою горіхів. У мене буде сьогодні з фундуком, з мигдалем і навіть трошки з фісташками. Тому вітаю всіх прозахоплених. Мене звати Марина, і тут я розповідаю дуже багато про парфуми. Я давно хотіла створити це відео, мені написали ще рік тому, мабуть, запрос на те, щоб зробити відео про горіхові аромати. Я все збирала, тягнула, збирала, потім весна, потім літо, і от нарешті осінь я назбирала парфумів з нотами горіхів і готова вам про них розповісти. Почну з лісового горіха або фундука. У мене виявилось тут 5 ароматів з цією нотою. Здебільшого аромати з горіховими нотами – це солодкі парфуми. Вони навіть інколи надсолодкі. І найсолодші, мабуть, у мене тут зараз саме з фундуком. Я почну, напевно, з флакону. Це Мюглер Ван де Букет. Це бутикові флакони Мюглера. І це неймовірно смачний, просто смачний гурманський аромат. Тому що тут горіхові булки і білі квіти. Тут є оця кремовість білих пелюсток, але вона лише обрамлює аромат. А здебільшого це аромат про такі здобні горіхові булки з лісовим горіхом, политі медом. Боже! Це так смачно, але це неймовірно солодко. Це для солодкоїжок, які можуть просто левелу 500-го використовувати солодкі парфуми. Дуже солодко, але й дуже смачно. Ще один такий дуже солодкий аромат з лісовим горіхом. Тут трошки старлась назва. Це від Тросарді Пасаджіата «La Galleria Vittoria Emanuele 2». Я сподіваюся, я розібрала правильно цю назву. У них довгі назви. Це «Собачки Тросарді», бутікова колекція. І тут горіхи теж поєднані з білими квітами. Видно, парфумери вирішили, що з фундуком добре поєднуються білі квіти, тому запхали і в Тросарді, і в Мюглера туберозу та жасмин, щоб дати оцю кремовість білих кремових квітів, пелюсток оцих. Воно відтіняє аромат і робить аромат більш парфумерним, щоб, мабуть, зовсім від гурманіки не злиплось. Цей Тросарді, мені здається, ще більш солодкий, бо тут саме от він солодкий через цукор. Мюглер солодкий через мед. Мед має більш помірне сприйняття солодкості, чи що, якщо цукром прям пахне солодким цукром, то у мене, наприклад, більше злипається, ніж якщо це медові аромати, наприклад. Окрім відчутного фундука, тут також є дуже далека нотка кави і спеції, такі як кориця. Кориця, і мені здається, ще щось є таке солодкаве, може шкірка кардамону десь завалялась. Але, якщо чесно, більше за все я відчуваю саме лісові горіхи, туберозу і цукор, і ваніль. Дуже багато ванілі, от Тросарді дуже сильно ванільний аромат. Якщо сказати про Мюглер, то я можу сказати, що це дуже медовий аромат, медові горіхи, ще й здобний аромат, тому що є прям відчуття булки. А тут саме ваніль, цукор, горішки. І теж дуже солодко. Не випадково Ван де Буке у мене в флаконі, а Тросарді ні. Тому що Тросарді я навіть і купляти не буду. Мені цього від Леванта ось так. Він для мене вже занадто солодкий. Наступний аромат, який трошки менш солодкий, і він теж про фундук, це у мене Тітіана Терензі «Аль Контраріо». Це тревел-кришечка, у мене є велика, але я її не використовую. Ось це аромат не такий сильно солодкий, і його більше людей, мабуть, витримають на собі. Це деревинний аромат з бобами тонка і лісовими горіхами.
Деревинна частина мені тут дуже помітна, але ще більш помітні боби тонка, які були відсутні в попередніх двох ароматах. Тобто це в нас лісові горішки на бобах тонка, можна так сказати. Набагато більш стриманий аромат, я б навіть сказала, що у нього є вайб лісу трошки. Дуже приємна і вишукана річ, більш стримана. Якщо ці два більш такі веселі, такі, а я такий веселий, солодкий, гурманський, то це більш стриманий, виважений варіант. Ще є дуже спокійний, приємний, солодкавий, алкогольний фундук у ароматі Pentimento від Yorum Studio. У мене він зараз у семплі. Це аромат дуже помірної гучності, тобто просто в три рази тихіше, ніж попередні аромати. В цьому є свої позитивні сторони, тому що через те, що попередні аромати занадто гучні, напористі, якісь занадто солодкі, то ти їх не можеш витримувати довгий час на собі. Або ти маєш їх дуже трошки наносити, але в цілому вони просто такі просто... Йорум, на противагу, він більш щоденний, його простіше носити на собі, тому що він помірніший. Це, знову ж таки, лісовий горіх, перетертий в пудру. Він прикрашений ваніллю і ромом. Тут дуже вишукана, гарна, темна ваніль. І рому от рівно стільки, скільки треба. Дуже гарно відчутна алкогольність. Воно пом'якшується цими стручками ванілі, темними просто. Робить аромат і вишуканим, і непростим, і на вечір. Тобто для тих, у кого ніс не може витримати дуже гучні аромати, але хочеться чогось такого гурманського, вечірнього, приємного, то Pentimento від Yorum – це дуже гарна річ. Він класно тримається, насправді, хоч він і тихий, але він довго сидить на шкірі і... ближче до бази він стає більш таким сухим і горіховим. І взагалі найменш солодкий горіховий аромат з лісним горішком, так, з фундуком, це Chimpanzee від Zoologist. Це все ще той тревел, який дістався мені від Олі Парфуміст. Дуже дякую. Вона, мабуть, дуже багато налила, тому що я Chimpanzee бурундучком користуюсь досить багато, особливо восени багато ним користуюсь, мені дуже подобається це. Негучний аромат, хоча він гучніший, ніж Pentimento від Йорума. Він про сухі горішки, про суху цю горіхову пудру і хутро бурундучка, або білочки, або маленького звірятка. Такий трошки пильний, трошки анімалістичний, трошки мускусний. Оця легка, помірна м'яка анімалька мені дуже подобається. І мені дуже подобається, що лісовий горіх тут взагалі не солодкий, що він сухенький, от справді як в лісі. Дуже натуральне, приємне, м'яке звучання, таке тілесне. Класна, справді, нішева річ, але мені здається, що її не складно носити. Тобто це не якась така забориста ніша, яку ти не можеш... просто без перформансу вдягти на себе. Це ось у мене про фундук аромати. Далі аромати про мигдаль. Мигдалеві аромати я і люблю, і не люблю. Мигдалевих ароматів дуже-дуже сильно багато. Їх величезна кількість, їх, напевно, на парфумерному ринку найбільше, саме про мигдаль, ніж про інші всякі горіхи. І дуже багато ринку займають аромати в стилі волчиць лютанса, це лув, це подібні до них аромати, тобто це певний мигдаль, який можна зустріти в різних брендах різної категорії. Вони намагались бути схожими на вовчицю лютанса, і тому вони дещо схожі між собою по звучанню. Я не дуже люблю цей напрям ароматів, вони мені не цікаві, вони мені вже дещо застарілі, застарілий типаж мигдалю. Тому я розкажу про те, що я маю у себе
в гардеробі те, що ношу я. Наприклад, ну це насправді я не дуже прям ношу Tom Ford Fucking Fabulous, але я його хочу показати просто тому, що це інакший Мигдаль. Він справді Мигдаль, він дещо, мені здається, алкогольний і він дещо шкіряний. Але він також грубоватий. Тобто це така, ну уявіть собі чорну грубу шкіру, по якій розтерли мигдальну масу, не солодку. І він навіть трохи пахне чимсь таким, щось зі шкіряної майстерні. От якісь такі хімічні аромати побутової хімії, щось мастило чи щось таке. І воно в результаті мені не здається якимсь жіночним чи красивим. Насправді, Fucking Fabulous я взагалі не дуже люблю і ніколи не розуміла, що в ньому такого Fabulous. Але він має характер. Він має характер, він інакший. Тобто, може, ми з ним просто не зійшлись по настрою. І це не мій аромат, бо багато хто його дуже любить і носить. Я можу лише підтвердити, що це справді мигдаль, про мигдаль, що він тут відчутний. І що аромат має унікальний власний характер. Тому на нього варто звернути увагу. Ну, а з технічними характеристиками у нього все непогано. Van Cleef & Arpels Bois d'Amande у мене з'явився нещодавно, якраз от на осінь, щоб носити. Чи багато його, я його ношу? Якщо чесно, то не дуже. Але коли ношу, то мені подобається. Цей мигдаль більш мигдалевий, ніж у Тома Форда Fucking Fabulous. Тобто мигдаль тут відчутен більше. Відчувається ваніль, відчуваються деревні ноти. Це такий перетертий мигдаль у лісі. Тому він, мабуть, і називається Bois d'Amande. Аромат має в цілому темний характер, вечірній, осінній, на погану погоду. Тобто це не той аромат, який ти вийдеш, коли ти вже в гарному настрої і хочеш піти на сонечко погуляти. Ні, це ти не обереш. Це більш для такого, на мій погляд, меланхолійного чи мрачного настрою. Ти хочеш просто закутатись у дуже теплий шарф, у дуже тепле пальто, і щоб тебе ще аромат теж зігрівав, то Bois d'Amande – це гарний варіант. В ньому справді добре. Він має гучність, не суперкілометрову, але має справді. Ну, тим паче я наношу намазом, якщо пшиком, то він буде ще гучніший. Він дещо монотонний, але це мені не так заважає, як, наприклад, у Вікторії Еммануелі від Тросарді. Тут монотонність не така солодка, мабуть, тому вона мені краще. Плюс лісні аромати, деревинні аромати, я з ними добре дружу, тому, мабуть, це якось врівноважує ту монотонність, він мені просто подобається. Ще один цікавий аромат, не надто солодкий, це Тулай Тулай від Мажда Беккалі. Це та річ, яку я хотіла собі у флаконі. Це чудова мигдалева шкіра, це лікер Амаретто зі шкірою. Шкіра такого темно-коричневого шоколадного кольору, шкіра відчутна, вона може навіть для когось буде грубуватою. Амаретто насичений, алкогольний, смачний, і він має відтінки звучання. В принципі, це все, що я виділяю завжди в цьому ароматі, коли я його ношу. Ношу я його багато. Я з ним знайома вже багато років і дуже радію, що у мене є флакон. Аромат не тривіальний, як для мигдалевих ароматів, і поки що я подібних ароматів теж не зустрічала. Тобто він такий самий унікальний, як, наприклад, Fucking Fabulous або Bois d'Amande. Хоча Bois d'Amande може загубитись серед інших деревинних лісових ароматів, в принципі, то. А ще один дуже ніжний, дуже тендітний мигдаль у мене в Жодепо від Сержа Лютанса. Цей флакон в такому вигляді більше не випускається, але випускається у дзвіночках. Тобто це не знятість, його можна придбати. Хай за шалені гроші, але його можна придбати.
Це в нас дуже ніжне, дуже приємне мигдалеве печиво. Це мигдалеве печиво для мене не пісочне, а щось скоріше в сторону оцього італійського, як воно називається? От яке виглядає як хлібчик, нарізається, і там і шматочки горіхів, і в самому тісті є мигдалева мука теж. От таке печиво. Дуже витончена річ, вона гурманська, вона затишна і негучна. Тримається добре на шкірі, просто що ви маєте розуміти, що тут гучного шлейфу не буде. Аромат ніжно сидить навколо вас, він огортає, він створює вам затишок, домашній затишок такий. Це не той аромат, яким треба вражати суспільство. Вражати суспільство можна тула-й-тула, наприклад, за допомогою нього. Цей мигдаль вже йде в більш гурманську сторону, і у мене є ще один мигдаль, який ще більш гурманський, ще більш солодкий. Це Медалін від Маск Мілано. Це взагалі, це просто оце мигдалеве печиво, яке прям дуже мигдалеве і дуже печиво. Воно ванільне, воно солодке, воно гучне, воно шлейфове. Можливо, ну, якщо прибрати Маждо Беккалі, то Мадлен, мабуть, найгучніший мигдалевий аромат з тих, що я вам показую. Я його останнім часом люблю міксувати з Amouage Sunshine, і у мене виходять такі кислі абрикоски в марципані, в солодкому. Тобто, згадала слово марципан. Мадлен – це марципанове печиво. Як воно дуже смачно пахне. Воно мені дуже сильно подобається, але мені ще більше подобається його поєднувати з саншайном. Я маю попередити, що Мадлен, воно досить монотонне. Тому я би рекомендувала спробувати або від Левантика купити, або тревел спочатку, не брати одразу флаконом, тому що так, це справді смачний солодкий марципан, але він дещо монотонить, щоб у вас не заболіла від нього голова. Мені нормально, тому що я його розбавляю і насправді не так часто ношу. Ну, як, типу, не кожен день, а, наприклад, там раз на тиждень, раз на два тижні я його вдягаю. Тобто якась регулярність на фоні мого гардеробу є, просто що не підряд. Тому у мене від нього не злипається, тим паче, що коли я його міксую з саншайном, то я, типу, його трошки нанесла, далі абрикоски, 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 він затухає, саншайн більш, не знаю, може довше сидить на шкірі. Ну, коротше, я регулюю насиченість мадлен, регулюю кислотою, кислинкою шкірок абрикосу з саншайну. От в чому справа. І ще один є аромат, який має солодкість, гурманськість, алкогольність, амаретто, дуже класне відчутне амаретто, але ще й має в піраміді фісташки. Це аромат називається Бронт від італійського бренду Ціато. Це симпатичні флакони з керамічними аутентичними кришечками. І я пробувала всі їх аромати, я відверто кажу, що Бронт – найкращий аромат з усіх цих ароматів, з усіх їх ароматів бренду. Я не знаю, як він може не сподобатись. Він солодкий, алкогольний, амаретто, горіховий, шоколадний. Для мене, мабуть, основні ноти – це от лікер амаретто, змішали з шоколадним лікером і присипали мілкою пудрою з фісташок. Отак я бачу цей аромат. Звісно, що в цих лікарах багато є ванілі, як складник. І теж по настрою темний аромат, але він позитивний, він веселий. Це веселі алкогольні коктейлі. Вони густі, вони осінні, вони солодкі. Але це так, це позитивно, це піднімає настрій. Бронт мені дуже подобається. І останнім часом я шукала шоколадність у різних ароматах. Нещодавно я бачила новину, що Imaginary Authors запустили новинку. Абсолютно новий аромат, який називається Dipped in Chocolate. Його ще довозять на
європейські склади для продажу, тобто його тільки-тільки от запустили. У Imaginary Authors був аромат Wolf of Waffle Cone, з яким я ще не знайома, але я сподіваюся, що скоро познайомлюсь. Значить, це аромат про вершковість, вафлі, морозиво, ось таке. І вони взяли за основу цей аромат і додали чорного гіркого шоколаду. Принаймні так пишуть в відгуках людей, які вже познайомились з цим ароматом. Тобто Dipped in Chocolate вже буде не таким солодким, але дуже шоколадним ароматом. І мені так неймовірно його захотіло, що я з того моменту намагаюся у своїй шафі знайти щось шоколадне. Я носила Дурокафе, бо із 1920, який про каву, какао. І білий цукор, там є певна шоколадність, але недостатньо. Щось я ще ж таке навколо шоколадне знайшла, але теж цієї шоколадності недостатньо. І от коли я готувала цю горіхову добірку і знайшла бронт, то тут теж, хоча в піраміді не вказано, але тут теж є певна оця шоколадність, яка мені подобається. І, мабуть, це буде мій найближчий аромат для носки в шоколадну сторону. Що ж до фісташок, то тут їх не так багато, як самого амаретто. Більше фісташок у мене в новому тревелі від Лерба Ларіо. Пістаччо називається. Скажу чесно, цей аромат звучить по якості композиції дешевше, ніж всі ці, що у мене є, на жаль. На жаль, йому не вистачає трохи класу, але на свою ціну він звучить дуже гарним гурманським ароматом, саме тому я купила собі оцей тревел. У мене немає фісташкового аромату, який би мене задовільняв. Я пробувала ям пістащого від Каялі, це взагалі фігня, вибачаю за жаргон. От, значить, пробувала он пістащого від Обвьоз, це було трохи краще, приємніше. Я зараз вже не згадаю відтінків звучання, але він якось так тихесенько себе вів, ну, тобто я вирішила з ним теж не продовжувати знайомства, не купляти собі там більший об'єм, тобто я в пошуках фісташок. І от коли я там за 3 копійки знайшла оцей пістаччо від Лерболаріо, важко дуже мені вимовляти назву бренду, то я подумала, це гарна гурманіка за свої гроші. Фісташка тут відчутна. Відчутна наряду з іншими нотами. Що тут є? Тут є, звісно, тут є цукор, тут є печиво, ванільне, багато ванілі. Мускусна підкладка є дуже гурманський, дуже солодкий, і він дуже гучний. Ви навіть собі не уявляєте, який він ще й стійкий. Його не відмити, не відстирати. Він дуже сильно довго тримається. Він мене задовбав в якийсь момент. І мені від цієї солодкості в якийсь момент стало настільки дурно, що я почала носити аромати. Там кілька днів у мене був ретрит на мильних ароматах чистоти. Я там носила Льо п'ятірку, я шукала ще там аромати якісь, що пахли чистим милом або ладаном білим таким, знаєте, от такого плану аромати, зовсім не солодкі, щоб просто відпочити від цієї фісташки. А з плюсів він дуже гучний і дуже шлейфовий. Він точно окупає затрачені кошти. Просто що він, мабуть, монотонець, і хто не любить солодке, вам від нього може стати погано. Але шлейф смачний, а шлейф звертає на себе увагу. І як фісташковий аромат, то він вартий дозатесту набагато більше, ніж ям каялі, наприклад. Ось такі горіхові аромати я вам сьогодні назбирала. Сподіваюсь, і вам було цікаво. І ви поставите вподобайку і підпишетесь, якщо чого ще не зробили, бо це дуже важливо для каналу. Це допоможе його розвивати і нести далі горіхове слово у парфуманіячне ком'юніті. Я сподіваюся, що ви все це зробите. Ще й залишите приємний коментар про якісь гарні горіхові аромати. І не тільки. Чекаю вас в коментарях. Бажаю вам гарного настрою і приємного дня. Бувайте!